Працівники приватного підприємства КВП «Городок» продовжують працювати в звичному режимі. Штукатурять під'їзди, готуючи їх до капітального ремонту. Проводять плановий ремонт фасаду будинку по вулиці Армійська, 523. Дальні роботи ведуться з автовишки, тому що іншим способом виконати їх на такій висоті неможливо. Штукатурять фасад будинку по вулиці Армійська, 200. Як вам робота, подобається? Так, звісно, подобається, дуже подобається. А чому? Можете сказати, чому? Це моя любима робота. Я і строїтель, я вчився на строїтеля. Мені подобається така робота. Віктор Іванович, ми знаємо, що основні акценти зараз робляться на покрівлях будинків, тому що з цим дуже багато проблем. Але разом з тим паралельно виконуються інші роботи. Розкажіть, будь ласка. Ну, в зв'язку з погодними умовами, які не дозволяють працювати на покрівлях, ми стараємося проводити ремонти в під'їздах. Паралельно, от зараз 200-й дом по Армійській, штукатуримо фасад. В подальшому він підремонтується і буде проведена побілочка. І паралельно займаємося покраскою і ремонтом дитячих спортивних майданчиків. Скільки їх є тут на військовому містечку? 12 майданчиків. Зараз будуть красити 523-й, 520-й будиночок. І в подальшому будемо переходити, якщо будуть дозволяти погодні умови, ремонтувати і окрашувати дитячі майданчики і площадочки спортивні. Планується повністю перекрасти всі спортивні майданчики? Ну, звісно, звісно, будемо перекрашувати всі по мірі зношення майданчиків, де потребує, буде підкрашуватися. Скільки необхідно для цього краски, наприклад? Десь до 60, це мінімально, ну, до 60, це така середня показник баночок краски трьохлітрових. Що стосується ремонту фасаду, скажіть, будь ласка, скільки тут людей працює і за який проміжок часу, ну, приблизно хоча б, ці роботи будуть виконані? Ну, працюють штукатури, 3 чоловіки бригада, і короткий термін будемо старатися, якщо будуть дозволяти погодні умови, закінчити, побілити, ну, оновити, освіжити. Скільки заявок на ремонт покрівлі вже виконано? Ну, зроблений 523-й будинок, практично там ще залишилося день роботи, і паралельно, ну, по заявках срочних працюють моментально, а вже ті заявочки, які, ну, можна термін відтермінувати там на 2-3 дні, ну, будуть паралельно йти виконуватися. Якщо погодні умови вам не заважатимуть, то які плани у вас на найближче майбутнє? Ну, на найближче майбутнє зробити, щоб людей не текло в квартирах і, ну, займатися покрівлями. Це якби є нагальна така потреба. Паралельно будемо займатися вже обкошуванням містечка. Будемо старатись проводити роботи, ті, які будуть дозволяти нам кошти. Паралельно проводиться покраска дитячих майданчиків. Вони стають більш яскравими і привабливими, привертаючи увагу маленьких подільчан. На вашому дитячому майданчику роблять ремонт, красять. Подобається тобі? Да. Відпочиваєш часто тут? Да. Гойдалка красива. Ти тут гойдаєшся на голові? Да. Працівники приватного підприємства КВП «Городок» ставляться до своєї роботи досить відповідально, використовуючи всі кольори веселки, аби додати кожному майданчику ще привабливішого і естетичнішого вигляду. Для виконання цих робіт використовуються всі необхідні фарби. Сьогодні у нас проводиться покраска дитячих площадок. Після цього ми плануємо покрасити, сьогодні ми красимо цю дитячу площадку, завтра плануємо покрасити на фінських дитячу площадку. Багато діток тут відпочиває, як ви думаєте? Так, дуже багато діток відпочиває, але так як тут приїжджа частина, тут менше. А от там на фінських, там дуже багато відпочиває діток. А хто такі яскраві кольори підбирає? Наше начальство. Скільки часу ви працюєте для того, щоб покрасити один дитячий майданчик? На покраску одного дитячого майданчика у нас йде від 3 до 4 годин. Це без відпочинку. Без відпочинку. Тобто за день ви два майданчики найбільше можете покрасити, так? Так, да. Два за день ми красимо. А які ще роботи виконуєте, крім покраски майданчиків? У нас виконується прибирання під'їздів, придомової території, клумби, вивіз сміття возлі Елвісів, підмітання дорог, центральних доріг, прибирання центральних доріг від бумажок. Взагалі дуже багато роботи виконуємо. Скажіть, будь ласка, руки не болять так багато красити в день?
Ну, робота є робота. А подобається вам робити таку красу для дітей? Звісно. Робити красу для дітей завжди приємно. Та директор КВП «Городок» Віктор Верховод спілкування з нами в черговий раз відмітив. Аби всі роботи були виконані вчасно і в повному обсязі, необхідно, щоб подільчани вчасно сплачували комунальні послуги. Ще раз, щоб люди заключали з нами договори і постаралися по можливості проплачувати, якби не затримувати кошти і трошки погашати борги. Коштів і матеріалів для виконання робіт вистачає чи ні? Ну, поки вистачає, але хотілося б купити матеріалів більше і зробити більше роботи. Але ми ісходимо із того, наскільки нам дозволяють фінансові можливості. Отож, вчасно сплачуючи комунальні послуги, ми даємо можливість працівникам КВП «Городок» закупити необхідну кількість матеріалів та якісно і вчасно виконати всі об'єми робіт для того, аби нам всім жилось затишно і комфортно.